Українська співачка Аліна Гросу одружилася. Фото зі свого весілля зірка традиційно виклала у Інстаграм. Примітно, що узаконення стосунків відбулося ще 1 червня, але Гросу вирішила повідомити про це тільки у день свого народження. Свій 24-й рік я зустрічаю вже заміжньою дівчиною. Можна сказати, коханий прийняв мене у свою сім'ю і подарував мені її до мого дня народження. Тепер я точно буду говорити, що моє серце невільне. У ньому є багато-багато любові, оскільки рідних людей, членів сім'ї у мене стало у 2 рази більше. Йдеться у підписі до фото. Утім, сама церемонія весілля ще попереду. І вона відбудеться в Італії.